Goya, Joto. Лучшая работа в мире. А взагалі, яке сьогодні завдання перед вами? Все, що шукаєте? Фортифікаційні споруди і розміщення особового складу. Та треба підтвердити враження артилерійське. А от загалом у 2023 році наскільки важливі такі комплекси? Чи можна взагалі без них обходитися, як вони спрощують роботу? Перше, це безпека, бо можна працювати на дистанції від нуля. І можна залітати до ворога в тил і робити розвідку, і контролювати ситуацію, яка в них там. Вже на другій лінії. Вже на другій лінії. На нулі, як кажуть, а вже більш в резерви. Ми бачимо далі, ніж Мавік, наприклад, там, чи якісь незначні тактичні дрони. Даний комплекс там 30 кілометрів закривати може. Рано. Ні, то коректирую його. Тут у них ВОП. Ярик, заходимо на посадку, ну, до точки інтересу. Посадка. Шеф. Заходять. То в них там люди і техніка, так? Так, техніка, тут навіть бліндаж, такий куполок вони зробили з бетону. Ну, смотрите, там должны быть, может быть, какие-то разрывы, какие-то чёрные пятна. Да, смотрю. Очень зелёная, подъезды. Густая. Сергеич, разрывы бачу. Есть. Там мені ж не видно, я ж ручку видно. Ось розриви. Та я бачу. Видно? Ми над ним пройдемо? Так, да. Зараз проведу. Я ручками веду. Але зрозуміло, що прильоти були попередні. Так, ну от, бачите? Чорні точки. І ось роз'їзди. Це чи колесна, мабуть, колесна, може гусенічна. Звідси погано зараз видно, а коли будемо дешифровувати, будемо розуміти. Зуб'я дракона, протитанковий риф, ось це ось лінія, їхня основна лінія. Фортифікаційні споруди. Так, протитанк. 17-18. Ну, в середньому 17-17 злично, проти вітру йде. О. Все, держи, ровно. Держу. 20 градусов влево. Yes. 92. Высота. 20. Так, держи. Готовь разворот 180. Высоту не снимай, не снижай. Плюс. Делаю. Спускай! Бери, выключи. Есть. Шлег сюда прилетал. На сьогодні я вважаю, що ми свою працю, місію виконали в повному обсязі. Місія пройшла 100%. Здійснили достатній, закрили об'єм по кілометражу. Було виявлено фортифікаційні споруди особового складу. Також була здійснена фотофіксація нещодавньої ураження техніки окупаційних військ.